Райте. Добро пожаловать в Альмазку. Ну, давайте. Разведка и сбор данных помогут вам получить доступ к заданиям и целям. Включим запись. Ожесточенное сопротивление. И будьте бдительны. Дви. З двух сторін. Так, поїзд. Поїзд, блядь. Поїзд далеко. Він тільки... Богдан, запис іде. Ти що? фільтр включи. Іду. Так, дай, у нас що тут? Є ще цей торговий центр. Там, де ми завжди. Пішли. Пішліть, будемо пастися далі. Погано, що тільки оружия немає тут. Це таке хороше навіть. Прокачане якесь. У мене хімера прокачана. Прокачана, закачана. Ну, правда, на складі в мене ще є оружие. Цього хватає, але... Тільки швидкий. Смотри, куда бьёшь! Кнопку треба нажимати. Ну, уже стаду біжить. Мене вже ботва лупанула. Всередині? Да. Сейчас! Спасибо. Меня зацепили! Ключ від поліцейської роздіволки. Ти це в нашій роздіволці? Люди поїхали. Хай корінь, хай їде. Люди доганять. Ти зараз приїдеш, та поможе. Успокоять. Ні, сіболись. От ти будик. Вони, мабуть, задонні рублять. Поїхали. А не. А не. Таке, вони, мабуть, по бомбу поїхали. О, навірно. А то ля помішов їм, ну ти то ля даєш. По ядерну, а. Люди задання роблять, а ти... Бронік на дві пластини. Де, внизу? Уверху на... Де бібліотека це, чи як вона? Це ти вже... Ми вже цьому... А? Ну то як хочете, я ж не буду. Мені нема куди носити. Ходіть в одному. Я там понаберу. Ну тепер я прийду і візьму. Ёлки-палки. Ти відключив його, да? Не. Уверху, короче, там. На другом поверсі там вон, бібліотека чисто перша. Нашов. Капець. Зараза. Ультра-1, активність в районі повысилась. Смотрите в оба. Тут. Поймала. Ти. Це підняли? Вы от меня не отделаетесь! Немой... Пласт... Ты стоишь, продолжай бой! Да. О, уже меня назвали. Диви, бляха! Дождался, и ни тебе, ни мене. Это Богдан. Немой. Ты с моего броника забрал?
Диви, вот он, что-то там стреляет на вуху. Бронированный, бля. Ультра-1, мы заметили рост активности в вашем районе. Будьте на чеку. Не пойму откуда. Давай тогда сюда. Тикать. Сдемо сюда. Ты елки-палки, если не сюда, бо там не перескочишь. У ліфта сюда. А тут внизу все робило. Я упал. А что внизу роблять? Поднимается до гори. Идешь у лифт, не? Ну да, назад, назад, назад куда-то. А на что нам лифт? Я что вверху не все обтрусил. То мы же наверх едем. А. Трусы иди. Иди трусы. Тут нема ничего, открытые сумки. Ти вже тут обтруси, наверное. Всередині? Так. А ти десь там зверху дивишся на нього? Растяжка. А ну, якщо ваша ласка, хтось підійдіть. Зараз, подожди, розтяжку треба. Тут зайшов, що крізь натяжки ці. Розтяжки, натяжки. Ага. Я всі пластини использовал. Сержа, де ти там? Капець, стільки зібрав, то вже. Де ти там? Десь іще том був. Ой, блін. Кинула оглушающую! Як вам вже закумарило? Туда стреляют. Нема брони. Вова, тебе иди поможи. У нас брони немає. Ты там минируешь что-то. Спасибо. Я не минирую. По мне ведут огонь! Хуй поймаешь, откуда, блядь, стреляю? Оттуда, оттуда. Там, блядь, пластины б якісь. Всі без пластин падают. О, главное, броньовані бігають, а пластин... Немає. Надо а якісь... бронированих їх і немає ніколи. Десь тут є на першому поверсі те. Де там хрена все, а де вон? В яку сторону йти? Здесь
подсумок для брони. Руку или бери. А три? Да. Сейчас я все. Внизу, короче. Ось... Ага. Ящик с броней буду кидать. Ось броней, я тоже дивиться, скільки. Я найшов. Бронелисти. Нема вже куди пхати все. Здесь броня. Сумочку найти. Да, ящики сейчас. Ящики хай буде. Звоню видно. Куда что хочешь? Это тут, дивись, броня, листився. А де там на першому поверсі було? Внимание, исполнители противника взяли оружейный ящик. Координаты отмечены на вашей карте. Ящик чи де? А, все. Не, на землі це нема. Нет, я не оцінив коридорчик, а там. Найшов. Коло ліфта? Да, да, коло ліфта там десь. Найшов. Где-то, дивіться, може сумка якась, да, любо. Тобто сумка є ще. Рюкзак ти маєш вибір? Так. Да. Капець, скільки броні листів такого. Середній рюкзак я буду. Да. Оце чуть не нарвався. Капець, оце понатягували зараз. Це ніколи тут не було. А це вихід уже. Те, що я відкрив, то хтось може зайти. Не що буде? Ні. Так, ну все, що нам треба ще. Все, наче, все вблазили вже. Ніби то все. Ще не до рюкзаки зробили. То немає рюкзаків, тільки середнього я найшов. Великих я не бачив ніде. Ну, то, ну, це то... там, де ж те здання, де було там, типу, багато всього. Де воно? Це попробуй знайти. Там, де ящики якісь високі такі стоять, ви вже там були? Тільки як туди зайти, не пам'ятаю. Давай, Масю, цитадель. Вижу цитадель противника. Мазнін надо. Мазнін дальше. У мене тут станція покупок. Пішли. Ви вже на вихід? Так, да, ми вже побігли. А, все, ви вже тут були. Двері відкриті. Не порядок. Скрізь двері відкриті. Це ти далі теж? Ультра-1, активність в вашому районі росте. Будьте бдительні. А що ти все повключав? Магазини. У мене тут станція покупок. Пластіни кому надо. Нікому вже не треба. Цитадель ніхто вже не йде. В магазин треба. А, срочно в магазин. Господи, цитадель не відкривайте. Чи вона відкрита? Вона відкрита, там немає нічого. А, блін. Відмов там.
Ты нахера я це задание? Яке? Заложника? Заложника. Ну, а що ти хотів в магазин? Я думав, це та дальцю закрита. Опа! Там десь люди. Іду сюди! Золото на 8000. О, ты богатый. Здесь пистолет. Пистолет. Быстро. Не треба? Покажи, то я выключу ее нахуй. Треба. Можеш просто виключити без. Треба, ну то іди, поки не іщез. Ще один час. Коротше, в туалетах там. Коротше, щас. Та великий рюкзак уже хтось купив, так? Да? Угу. А як? Це Богдан на ногах. Це Туля. Ага, тільки клопці лежать у нас. Тільки клапті валяється під магазином. Так, поїзд їде. О, це той, що надано? Да. Так. Стрибнуть, попробуй. Бля, не встигну, а? Бля, я далеко. Я далеко. Ось завалили, бля. Рюкзак чистий вже. Побігли де там. І тут ти. Він або на самому переді. Должен бути. Або десь всередині, я знаю, що це. Це шприц. Ні, немає. Він обічно десь тут. Нема, сука. Ультра-1 в вашій області пропало кілька виконавців. Их координаты отмечены на вашей карте. Да, короче. Прыгаем, короче. Так, ты завдание взял, то треба что, рубить ее, або отказываться? Я спрыгну. Чули, чи не? Чули. Чули и едут, ты бачишь? Васю. Иду сюда. Я пишу там. Я туля до кінця добіг? Да. Ого, ніхера все нас одвезло. Не понял. Щось зеленим світиться, ми нічого не бачу. Їдь до магазину. Бачиш, червоний обладунок? Нічого нема на карті.
Десь рюкзак, може, і валяється. Нема. А, червоний, так. Бачите? Да. Ага. На криші точно не буде. Може, вони сібались? Та ні, воно... Вони побігли. Або то від мародюра рюкзак. Рюкзак мародюра, може, десь валяється. Головне, помітили і нема нічого. Капець, це іграше? Тупить нахер. Вона придумують, а ніхрена нема. Короче. Завдання взяли, то пішли, або його робити, або... А тут люди, да? Десь прямо коло нас. А ну стопе. І воно побігло. Що він хоче? Хоче евакуацію зробити. Мерте раніше. Тут ж люди були. Вони ж маяка включили. Наверно. Все обшукано. Увага, вітер усилюється. Ідіть в точку евакуації. Вони, наверно, мені кажеться, тут все обшукано, побігли до магазина. Це стоподу. Не поняв, що. Родилася вже скоро. Короче. Да. Валим до магазина. Через дорогу хто-то прибігає. Бот? Ну, хтось евакуюється. Може, це й вони ще евакуюються. Толя, машину постав, вони ж бачать, що машина їде. Вона ж червоним світиться. То боти бігають за... Ось за магазином. Машина, диви. За магазином там, за квашою ящик, чи хто тут? От там, то ти, Толя, бігаєш там. Дивіться, що тут бігають. От. Ви приближаєтесь к цели. Найдіть... Ще й бронірований. Всіх остальних вважайте противниками. О, ціле стадо. Люди. Мене роздавив, падло. Заваліть його. Блін, я відходжу, все одно не встиг. А де він? Ось ще один. А, це бут, блядь. А ти десь... Ти втік? Толя, тебе бут чи людина? Та бут, наверно. Ось біжить, бачиш, напров. Людина де? Хер, він забіг десь. Я тут бут і бут. Давай. Це бут, це бут. Блять, це боти? Вона, сука, вистрибнула і побігла, або ти стекло? Тут
Оно, оно. Один исполнитель просил, оно. Эвакуировали оружейный ящик. Кломора бігає. Піту. Ты его підбив чи що? Ультра-1, это главный, радиация распространяется. Советую пройти в точку эвакуации. Да нет, это бот, бля. Де ти його, Богдан, бачиш? От там. Він по... Я не знаю, куди він побіг. Ну він по ботах з туди стріляв. З туди стріляв. Бо тут боти, вони ж, блядь, передіти, як гражданські. Ну він з ними перестрілювався там, де він. А буде спірнув, або хто його. Виключи своє те синє. Де ти метку ставив. Нікого нема, в воді теж не видно. Значить, десь засів, сидить, може, по углу. Блять, по мені якийсь снайпер стрілює. Ультра-1 на заложники жилец смертника. Розмінуйте його, поки він не взорвався. А, це ж тут наші ці, наше завдання. Я думаю, що ти її відкрив. Там же заложники, блять. Дорос, да, бля? А під машиною він не міг там десь сховатися? Назад прибіг. Надо подключиться! Это здохляк, а зараз зірветься. Все, поздаємо. Ультра-1 это главный. Замок убит. Контракт расторгнут. Не вспів я до нього добігти. А звикнувся, що радіація не має? Та ти ж думав... А, радіація вже під нос. Чекаємо. Машина, Ася. Машина відмічена. У ту машину в його сідає. Сідайте, ух. Богда! Сідаю, блядь. Поїхали. Йобаний, блядь, пенчер цей. Ти втік. О, це ж у городі. Далеко їхати. Ультра-1, противник поняв тривогу, будьте осторожны. Ну так по кругу їй. Драку запнесло мародера. Я туди ходив, нема нічого. Показує вже мародера. Тепер направо. Направо. Зараз заправлюся, подожди. Ботів там скільки йолки палки. Придеться розрушити їх. Там на правій машина була. Поймала пулю. И патроны не надо только. Погнало. Это оно десь будет, наверное, вот тут, да, цей раз. Да не, долго ждать, идем в город. Ультра-1, противник.
будьте осторожны. Вроде там масочка может быть. Ну а це довго дуже ждать. А ти куди спішиш? Ну, тоді не знаю. А якщо вона за городом буде? Мене зацепили! Коїсь броні не мотулі у тебе? Вона не має. Пластін? Угу. Чо ти мовчиш? На карту подивись. Я обняв. Ультра-1, противник поднял тревогу. Вот тут и спишки уже. На пластины. А, вона внизу. Там бронірованих багато. Прицел вам не надо? Надо. Надо шприц? Да. Не надо. Мне не треба. Ты на горе дай сюда? Оно скину. А, скину. Бачишь? Да, я взял. Ультра-1, это Дина-4. Дивись, близко не бери, бо может... Может, цими. Я шнурковую. Я коли стрибнув, раніше нічого не було, а зараз зробили так, що лопастями вбиває. Раніше можна було наверх вилізти і прилетіти. І полетіти евакуюватися. Так що такі-то справи. Так, да, це взагалі капець би ми ждали. Це десь коло самого Красноцюб стояло. Це поки ще Сюша закриє.